Зараз цією дорогою принаймні можна проїхати, а кілька днів тому після сильної зливи тут було, як кажуть тутешні, хоч човном пливи. Автошлях перетворився на бурхливу ріку. Місцевий потічок за якусь годину вийшов з берегів. Вода доходила аж до хат з іншого боку дороги. Дожлив, сильний дожлив. Протягом години почалися дуже вітри, дерева до половини нагнало. Тут у березі, то аж до сарая було. Берегом там до липи, то аж вверху була. Вода була аж до стопати. Вода несла гілки дерев та подекуди цілі колоди, а ось тут шматки дороги наче повиривало. Як то кажуть, де тонко, там і рветься. То все бревна текло, то все такі бревна текли дорогу. Вверху там було, там під гору, біля монастиря, там загатило, що було до пояса. Так бачимо, що наслідки стихії такі непередбачувані, і ми в горах живемо, то знаємо, що воно таке стається час від часу, періодично, але такого паводку вже давно у нас не було. Сила стихії була настільки потужна, що не витримували укріплення мостових переправ. Їх разом з камінням та шматками бетону течією зносило у потік. Ось на цій ділянці водна стихія забрала значну частину дорожнього полотна, залишивши для проїзду автівок лише 2 метри. На вантажівках тут проїхати навряд чи вдасться. Є великий ризик, що дорога ще більше зруйнується. Взяла, вода надійшла, то, то все завалилося і пішло. Ну, рядом, бачите, та хата, яке та хата. У найближчі дні найбільш небезпечні ділянки берегів планують укріпити та відновити зруйновану дорогу. Треба укріплювати береги. Ми вже тут провели спільну комісію разом з адміністрацією. Визначилися, де будемо будувати укріплення берега габіонами. Укріпляти береги ще можна старим таким дідівським способом, як висаджування дерев біля річки. Наробила шкоди негода не лише на дорозі. Перезволожений ґрунт сунув на господарські будівлі селян, побудовані попід горою. Свою пивницю не один тиждень доведеться відновлювати пану Володимиру. Пішла глина на пивницю і мені забрало повністю із камня такий подамі на 40 сантиметрів. То все я буду вибирати, чистити і мурувати в п'ять. Тут чоловік тримав картоплю, консервацію на зиму та інші продукти. Дещо вдалося врятувати, решту ж доведеться відкопувати. Мало буде сухо, то буду зажену, де маю вазика, то буду возити глину. Так само з'їхала частина гори й на подвір'я пані Ганни. Щоправда, постраждав лише сарай. А от після зливи жінці довелося по всьому обістю збирати рибу, що колись плавала у ставку. Я ходила на черніку на пікуй і приходжу в самій ті грузі додому, а в нас кошмар. Риба вся. Все поплавало, береги зірвало, що я не могла через мосточок перейти додому. Зараз люди відновлюють переправи біля своїх будинків та розчищають двори від глини. Та дощі на Закарпатті обіцяють ще протягом кількох днів. Щоправда, сильних злив та буревіїв синоптики вже не прогнозують.